жінки з Долинського району, в якої експрес-тест на коронавірус показав позитивний результат, діагноз не підтвердився. Загалом за минулу добу було 5 підозр, усі перевірені методом полімерно-ланцюгової реакції. Результати негативні, втім вже сьогодні до обласного лабораторного центру надійшли нові матеріали для дослідження ще з 2 підозр. Матеріал, хочу підкреслити, надійшов сьогодні, тому сьогодні до кінця дня вони будуть уточнені, проведені дослідження. Це матеріал із Устинівського району у жінки і матеріал із Маловисівського району, також у особи, в якої зареєстрована підозра. Нагадаю, наразі в області підтверджені 4 випадки захворювання на коронавірус. 4 наших пацієнти, які продовжують лікування в визначених закладах. Один знаходиться в стані ближче до задовільного в Долинському, в Долинській центральній районній лікарні. В центральній міській лікарні вони залишаються в стабільному стані, знаходяться в стаціонарі, отримують лікування від запалення легень, стан їх середньої важкості, але вони кисне незалежні. Ще одну партію благодійної допомоги із засобами індивідуального захисту для медиків, які лікуватимуть хворих на коронавірус, доставили на Кіровоградщину. Їх розподілять між закладами першої хвилі. Це обласна та центральна міська лікарня у Кропивницькому, міська лікарня Олександрії, Добровеличківська і Маловиськівська, центральні райлікарні. Ми вчора отримали близько 4 тисяч респіраторів, близько 4 тисяч посилених масок, близько тисячі звичайних масок і близько тисячі костюмів біозахисту. Вони будуть всі розподілені між лікарнями першої хвилі. Близько 35 тисяч гривень на підтримку лікарів зібрали працівники Новоукраїнської міськради. Хтось віддав одноденну заробітну плату, хтось більше. Таким чином, держслужбовці вирішили мотивувати медиків на території свого району у разі боротьби з коронавірусом. Ми маємо зупинити ганебну тенденцію, коли по Україні масово звільняються медичні працівники. Відсьогодні нами зібрано близько 35 тисяч гривень, і вони будуть передані в рівних долях по 50% для працівників центральної районної лікарні та для працівників нашої первинки. Я говорю це не для того, щоб сказати, які хороші хтось. Я говорю це для того, щоб хороших справ стало значно більше. Я запрошую всіх працівників комунальних установ, соціальних структур доєднатися до цієї акції і поділитися сьогодні можливістю зберегти нашу ланку цілісної. Також у новоукраїнській громаді почали готувати дезінфікуючий розчин. Його роздаватимуть тим жителям, які захочуть самостійно продезінфікувати помешкання, громадські місця та дитячі майданчики. І готові передати їх тим, хто хоче сам у суботу або в неділю, у вихідні провести додаткову дезінфекцію таких місць. Для цього вам потрібно буде звернутися за телефоном і повідомити, що ви хочете замовити розчин. Ми приготуємо цей розчин до п'ятниці, і в п'ятницю тим людям, хто замовить його з доставкою, зможемо доставити. Хто має можливість, може під'їхати до ЖКП, його в п'ятницю набрати, але домовляємося. День відпуску на руки цього розчину буде п'ятниця. Пункти пропуску автівок запрацювали на 6 в'їздах у Кропивницький. Їх розгорнули зі Знам'янського, Криворізького, Бобринецького, Новоукраїнського, Маловисківського та Олександрівського напрямків. Поліцейські та рятувальники цілодобово вимірюватимуть температуру тіла водіям та пасажирам. Людям із підозрою на захворювання коронавірусу чергові викликатимуть закріплену за пунктом швидку. Ще на 2 місяці подовжили нічний домашній арешт підозрюваному у вбивстві майора міліції у відставці Олександра Собченка. Термін попереднього запобіжного заходу закінчився ще 21 березня. Артем Бондаренко має знаходитися вдома з 21.00 до 6 ранку. Наразі слідчі очікують третьої експертизи, щоб встановити, чи були причетні дії патрульного до смерті водія. Патрульному запобіжний захід продовжили в виді домашнього арешту ще на 2 місяці. То справа ще найближчим часом, скоріше за все, не буде направлена, тому що там серйозний нюанс у комплексній експертизі. Навіть там було абсолютно 2 протирічних висновки. Один, що немає зв'язку між причиною смерті. І Харків дав навпаки, що є причини зв'язок, і нам зараз треба прибрати оці протиріччя. Активно-реактивний снаряд часів Другої світової війни знищили сапери. Його знайшли під час земляних робіт поблизу села Піщаний Брід Добровеличківського району. Це німецька шестистволова система некерованої реактивної артилерії. Її діаметр 158,5 мм. Вона стала першою у світі системою залпового вогню.
Майже 1 гектар сухої рослинності знищено за минулу добу на території області. Це відео пожежі у Світловодському районі опублікували очевидці. Тут горіла трава між селами Вільне і Павлівка. Подібні пожежі сталися у Голованівському, Олександрівському, Кропивницькому, Бобринецькому районах та обласному центрі. Надзвичайники просять схаменутись і не спалювати суху траву, листя та стерню. Адже кожен підпал завдає шкоди довкіллю та знищує живу природу. Четвірню виписали з перинатального центру обласної лікарні. Молодих батьків із донечками зустрічали бабусі і дідусі. Під час виписки їм вручили бебі-бокси. А до виписки небайдужі подарували ліжечка, візочки, комплекти білизни, одяг. Підтримують фінансово. Новоспечені батьки дякують медперсоналу за їхній професіоналізм і увагу. Та небайдужим за підтримку. Нагадаю, народилися малюки передчасно у Всесвітній день очікування дива 3 березня. У перинатальному центрі кажуть, народження четвірні – це вперше за історію медичного закладу. Дівчат назвали Вікторія, Єлизавета, Мілослава і Діана. Ні, вже поняли, що батьки, ну ще не поняли, як воно так вийшло, що 4 дитини. Ну, вже справляємося. Да, вже. З одною, мабуть, було б дуже легко. Уже не представляємо, як це да. Вони абсолютно різні, виявляється. Все добре, всі, дітки всі абсолютно здорові, я теж. Кубинський парк у Бобринці перетворився у затишне місце для відпочинку. У рамках співпраці з проєктом «Добре» громада облаштувала тут пляжний, волейбольний та дитячий майданчики. Спланували ділянку для воркаут-майданчика, де встановили комплекси вуличних турніків, рукохід та паралельні бруси. Наступний крок – озеленення. Всі дитячі майданчики громади раз у день дезінфікують комунальники. За даними синоптиків, у середу 1 квітня переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 2 до 7 градусів тепла, вночі від 2 до 7 градусів морозу. По місту в день очікуйте від 3 до 5 градусів із позначкою плюс. Вночі температура повітря коливатиметься від 2 до 5 градусів із позначкою мінус. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.